Після 11 класів Валерій Кічанов з Кривого Рогу закінчив училище за спеціальністю машиніст електровозу. Працював у шахті. Глибина була 1350 метрів. Перший раз зайшов, це називається клеть, там де заходять, ну, як ліфт спускається. Ми почали спускатися, почали залажувати вуха. Я не знав, що буде там, може це моя перша і остання зміна. 23-річний Валерій Кічанов, працюючи у шахті, 2 роки електровозом возив руду. У 20 років пішов до війська. Повномасштабне вторгнення застало його у Харкові. Близько 4-4:20 ранку я помінявся зі своєї зміни і приліг відпочити. І тут щось почало гупати, стукати. Ніхто не розумів, що це таке, а подивилися в вікно автомобіля і почали летіти ракети. За словами Валерія Кічанова, після отримання зброї зайняли оборону на окружній дорозі Харкова. На той момент нічого не було з собою, щоб викопати собі навіть якийсь окоп. Ми копали все палками, подручними средствами. Третій чи четвертий день нас вже почали крити градами, артилерія доставала до нас. Оце було дуже страшно. Це перший раз я відчув, що це таке. Воно ж в цей момент вуха позагладала. У першому бою, розповідає Валерій, вбили його найкращого товариша. Він сидів в окопі. За позицією був, виходить, дом, і влучило в дом, і осколки полетіли, розлетілися. І йому прилетіло 2 осколки в голову і в серце. Мені було жалко цього товариша, тому що йому було всього 19 років. Потім, коли це осознав, у мене було відчуття злості. Далі, каже нацгвардієць, були бої у Харківській області. До Бахмуту їх частина увійшла у січні 2023-го. На той момент Валерій Кічанов уже був кулеметником. На наступний день нас повели по позиціям і кажуть, що от російські війська сидять 50 метрів від вас. Каже, якщо ви проспите або прокліпаєте, каже, вас б'ють. Перше зіткнення це було в цей же вечір. Зіткнень було дуже багато. На день це штуки 3-4 це точно було з ними. Ми зустрічалися, їхні вагнера заходили. В одному бою відбили українських полонених, розповідає Валерій Кічанов. Наших 5 чи 6 людей взяли в полон. Вони зайшли їм за спину, приставили зброю до голови і кажуть здаватися їм. В секретці сидів чоловік один, і він по радіостанції доповів, що каже, тут 3 вагнера взяли наших 5. І по ним почались просто обстріли, наші успіли. Похід до вбиральні, каже Валерій, ледь не коштував йому життя. Це був десь лютий місяць. Я сам без нікого зайшов в 9-поверховий будинок. Зайшов на 7-й поверх, там була відкрита квартира. Я туди захожу, і мені так повезло, що по цьому дому в 9-й поверх влітає ракета. Одна і потім друга. І 9-й і 8-й поверх, вони... Їх просто немає. Тоді я не отримав ні царапини, ні контузії, нічого. Тоді мені, Божа допомога. За словами Валерія Кічанова, до кінця року він планує одружитися. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.